Добрий день, це Радіо НВ, і зараз в ефірі спільний проект Служби зв'язків з громадськістю сил ТРО та Радіо НВ «Літопис героїчних справ». Я дуже радий вітати в студії Олексія Сокирка, історик-письменник сьогодні прийшов до нас. Пане Олексію, радий вас бачити, радий вас вітати. Доброго дня, вітаю. В мене ось тут є, це нова книга пана Олексія, вона називається «Козацькі марси». Ми будемо сьогодні так трохи, тому що ви бачите, яка вона велика. Ми зрозуміли, що ми не зможемо все, що в неї є, сьогодні обговорити. Але ж ми сьогодні будемо якраз торкатися тієї справи, яка висвітлена в цій книгі. Це історія Гетьманщини. Тут книга, яка називається «Козацькі марси», в неї є така друга назва, чи підназва, підзаголовок. «Держава та війська козацького гетьманату в добу мілітарної революції». Я якраз з цього хотів би почати, з того, щоб ми зрозуміли, щоб ви нам розповіли, а що це таке мілітарна революція і як вона вплинула на появу козацької держави? Мілітарна революція – це такий термін науковий, який придумали історики, не українські, щоправда, в середині ХХ століття для того, щоб якимось чином окреслити такий етап дуже важливий в історії Європи, взагалі не тільки військової історії, але й політичної, взагалі історії європейської цивілізації, який припав на період приблизно від кінця 15-го до середини кінця 18-го століття. І, значить, ці історики, вони вважали, що головним, в принципі, найважливішим трендом європейської історії це були зміни в воєнних технологіях і в характері війни. І ці зміни, і, відповідно, війни нового типу, армії нового типу, вони, по великому рахунку, змінили цивілізаційне обличчя Європи раз. Тобто вони витворили ті моделі держави, економіки, армії значною мірою, які стали домінувати вже потім, після епохи наполеонівських війн, 19-го, на початку 20-го століття, і які зробили лідером Європу як цивілізацію, зробили лідером всього світу. Світ став європоцентричним. То Європа утвердила своє панування і силове, і дипломатичне, і економічне, завершивши процес розбудови колоніальної системи, побудувавши нові, як би ми зараз сказали, глобалістичні зв'язки між різними континентами. От в основі всього цього, як рушій, як локомотив оцього побудові оцього європейського лідерства, оця частина історики вважала, що були зміни в військовій сфері, зміни воєнних технологій. А що за зміни? Про що йде мова? Ну, в першу чергу йдеться про поширення вогнепальної зброї, порохових технологій, їх так широко називають, бо тут цілий букет насправді інновацій, але так чи інакше пов'язаних із порохом, із вогнепальною зброєю, з артилерією, ручною вогнепальною зброєю, появою морської артилерії, тому що мілітарна революція, ми маємо на увазі не тільки сухопутні війни, але й морські. Це зміна в тому числі і характеру війн на морі. Друга тенденція, яка окреслюється цим терміном, розумним дуже, мілітарна революція, це професіоналізація військової справи. Тобто в середньовічній Європі головною військовою кастою було лицарство. Лицарство, яке служило з обов'язку, з покликання, це було становим обов'язком і привілеєм водночас цих людей, цих спільнот. Але на схилку середньовіччя, коли це була непогана система, але вона мала свої недоліки, свій ресурс, як би ми зараз сказали. Так? І на зміну воякам лицарського типу приходять професіонали, переважно це найманці. І відбувається поступово професіоналізація військової справи. Тобто війною почали займатися люди, для яких це не було соціальним обов'язком чи привілеєм. Це були люди, які заробляли цим на життя. Це теж дуже важливий тренд, дуже важлива зміна. І ми можемо сказати, що
наче вони співпали, тому що розвиток вогнепальних технологій, він ускладнив війну. По-перше, він зробив війська більш ефективними, ніж ті, які були раніше озброєні луками, арбалетами, холодною зброєю, так? Поява артилерії змінила дуже сильно тактику. Тактику польових битв, тактику облоги і оборони фортець. Війни починають набувати затяжного характеру, і в них бере більша кількість людей. Відповідно, це ускладнює планування військових дій, це ускладнює логістику. Власне, це теж сприяє професіоналізації військової справи, тому що відтепер мало бути мужнім і сміливим лицарем з благородним серцем, вірно служити своєму сюзерену. Так, треба було вчитися. Вчитися треба було, ну, почати від того, що треба було вчитися володіти новою зброєю, так? Ну і оцим новим логістичним методом. Значить, політики одразу зрозуміли, що от армії нового типу, які здатні засвоїти оці нові ноу-хау і вести війну більш динамічно, більш ефективно, да? Значить, оці військові ноу-хау, оці армії нового типу, вони стають, звичайно, дуже провалом. Всі, кожен політик, кожен володар в Європі хоче мати собі таке, але це коштує гроші. Так само, як і зараз. Війна – це, ну, це ще римляни сказали, що пекуне нервус белі, так, тобто гроші – нерв війни. От. Якщо ти хочеш мати таку ефективну військову машину, мусиш платити за це. Володарям треба було тоді подумати, як реорганізувати систему податків, місцевої адміністрації, зрештою економіку, так, переформатувати таким чином, щоб вона давала можливості і для фінансових, матеріальних ресурсів ведення війни і утримання цих армій. Причому вже в 16 столітті частина цих нових військових машин, вона стає постійною. Тобто в середньовіччі, знову ж таки, армія розпускала, війна мала сезонний характер, воювали переважно до півроку, не більше 6 місяців, поки коли починався, було. Так, тобто коли починався мертвий сезон, все ставало на паузу і дуже часто армії просто розпускали. От. Від 16 століття ці армії стають постійними, їх треба годувати, навіть якщо ти уклав мир із своїм ворогом. Значить, а це теж вимагає навантаження, це теж навантаження на бюджет. Ну і це, оскільки армії, які збільшуються кількісно, їх треба якимось чином контролювати. Потрібен професійний рицарський корпус. Він частково виростає з того середньовічного це рицарства. Командири. Так. Причому різних абсолютно рангів, зрозуміло. От, а частково він поповнюється оцими новими професіоналами наймиці. От. Тобто, в сукупності оці всі зміни в 17-18 столітті, вони виробили уже ту техніку війни і той тип армії, який буде домінувати в 19 столітті і навіть в епоху Першої світової війни включно. От, звісно, що воєнні технології, які з'явилися в 20 столітті, в першу чергу зброя масового ураження, вони, ну, кардинальним чином змінюються, але от до цього моменту, до Другої світової війни, скажімо так, світ і Європа воювали тими арміями, які були створені внаслідок цієї мілітарної революції. Тобто це і хард, так би мовити, і софт, і залізо, я маю на увазі зброю, я маю на увазі якісь там споруди, так і зміни в тому, як людство почало вести ці війни. Так, звісно, і треба сказати, що оці всі зміни суто військового характеру, про які ми зараз говорили, вони досить швидко почали в ході цієї мілітарної революції привпливати і на цивільне суспільство. Ну, по-перше, змінилися погляди на війну, так? Змінилися, війни почали набувати більш тотального характеру. Якщо раніше це були сутички між, знову ж таки, от вояцькими кастами, між рицарями, так? То тепер війни потроху затягують в себе різні категорії цивільного населення, так, яке, ну, часто, звісно, воно стає жертвою від ведення бойових дій. Але з іншого боку, поступово розширюється кількість тих соціальних категорій, які є донорами армії, з яких комплектують солдатський і офіцерський корпус. От, і флот. Да? Не забуваємо весь час, що цей флот,
тому ці зміни, вони дуже інтенсивні і в військово-морській справі відбуваються, приблизно того ж самого характеру. От. Але крім того, перебудовується економіка. Я вже говорив про те, що володарі змушені перебудовувати не просто адміністративний апарат, це ж впливає на перебудову і політичної моделі, зрештою. Хто прийматиме рішення про збільшення податків, хто прийматиме рішення про набори в армію, які соціальні категорії туди повинні потрапляти і так далі. Тобто поступово ці зміни вони потягли за собою кардинальні зрушення в політичних і адміністративних моделях європейських держав. Дуже часто, от коли, якщо ми чуємо термін абсолютизм, абсолютна монархія, то це приблизно ось про це, про наслідки, які дала мілітарна революція на політичну сферу, ну і про економіку, не економіку, звісно. А ось відбулася мілітарна революція, пішли такі дуже помітні зміни в суспільстві, в військовій справі. А як в цьому всьому з'явилася Гетьманщина? Як в цьому всьому з'явилася українська держава окремо? Ну, я нагадаю нашим слухачам і глядачам, що українська козацька держава, Гетьманщина – це теж термін такий альтернативний, просто українська козацька держава – це якби розшифровку. Ж, да? А такий лаконічний термін, який вживають історики – це Гетьманщина. Ця держава з'явилася всередині 17 століття на політичній карті Європи в результаті великого козацького повстання під проводом Богдана Хмельницького, яке спалахнуло в 1648 році. І ця держава, власне, козацтво було лідером цього повстання, яке мало досить великий там перелік і передумов, і гасел, вимог, так? Але от в нашому контексті нашої розмови дуже важливо, що козаки якраз були от тим одним з різновидів Східної Європи, одним з різновидів професійної армії до цього повстання. Тобто козаки, простіше кажучи, реєстрові козаки, які були на офіційній державній службі в Речі Посполитій, козаки запорозькі, січові або низові козаки, які жили в степу, які теж періодично, значить, служили Речі Посполиті або іншим володарям. От, це були найманці. Тобто це був клас найманців, але що дуже важливо, і особливістю українського козацтва було те, що це був кількісно дуже велика спільнота військових найманців-заробітчан. На першу половину 17 століття вона за різними оцінками становила від 35 до приблизно 50 тисяч чоловік. Це повноцінна польова армія в середньо статистичної європейської держави. А ці люди, вони якось усвідомлювали, що вони окремо від всіх інших? Тобто, усвідомлювали, що це може бути там вже якась окрема нація, чи ще ні? Безумовно. Ну, але це був процес визрівання. Справді, козацтво починалося з рубежу 15-16 століття, як клас, як спільнота найманців, які служили різним володарям і великим князям литовським і польським королям, бо вони, ну, власне, на цій території зародилися. Так? Потім наймалися до служби, на службу до іноземних володарів. Але от на початку 17 століття ця військова спільнота, вона, у неї були різні, складні, як правило, стосунки, як у всіх найманців, абсолютно, як у всіх військових професіоналів, у них були складні стосунки з владами. І з місцевими, і з вищими владами. От, значить, але на початку 17 століття ця спільнота, крім, власне, як би сказати, своїх професійних вимог якихось, да, і професійної цієї найманської ідентичності, вона почала мислити вже іншими політичними категоріями. І верхівка оцього козацького найманства, вона почала висувати ще й політичні претензії. Тобто на право певної автономії, певного самоврядування в тих регіонах, які були традиційно вважалися в Речі Посполитій козацькою батьківщиною, тобто це Київщина, це Дніпровське Лівобережжя, це низ, тобто понизі, нижня течія Дніпра. От. І ці політичні амбіції, ці політичні вимоги козаків, які озвучили, ну, які сформулювала, звісно, верхівка, бо це справа еліти в будь-якому випадку,
вони зводилися до того, що оці найманці починають претендувати на рицарський статус в Речі Посполиті, той, який мала шляхта. Ну, класичне рицарство, в тому числі і руська шляхта, яка жила на українських землях поруч із козаками. Козаки вважали, що вони мають особливий статус, особливі права, тому що шляхта на той момент воює вже не часто. Річ Посполита воює теж професійною армією, частиною яких є наймані оці реєстрові козаки, в першу чергу реєстрові, які є переписані в реєстр список і взяті таким чином на державну службу, мають якийсь статус, але не шляхетський. Тобто до цього ще мали додатися певні політичні права. Обирати своїх представників до парламенту, який приймає в цій державі найважливіше рішення, брати участь в виборах короля, так? І мати станове органи станового самоврядування, свій суд і свої судитися своїм правом. Значить, оці політичні вимоги, вони власне стають і основою для повстання Хмельницького, ці вимоги, і значить, після довгої черги конфліктів, які мали ці козаки з урядом, з королем і з парламентом, які не хотіли визнавати, значить, відповідно, ці політичні претензії, вони в ході чергового повстання, про яке я вже згадував, вони створюють свою державу Гетьманщину. Тобто ця держава, мало того, що вона була новою на політичній карті Європи, це, ну, подія небуденна в будь-якому столітті, а в 17-му і тим більше. От. А по-друге, ця держава від початку була створена кастою військових професіоналів. Це теж дуже важливо. Це от саме про це в цій книзі є. Мені дуже сподобалася думка, що зазвичай армії створюються державами, а Гетьманщина – це була держава, яка була створена армія. Так. Чому ж так сталося? Чому саме козаки, саме ці люди, які підняли повстання, це так відрізнялося від своїх сусідів? Знову ж таки, в Речі Посполитій, крім козаків, військовим станом і військовою службою, взагалі офіційно була привілеєм лише шляхти. Тобто найманці – це був якби addition, да? Тобто додаток, це якби сказати, теж лицарі, але трошки другого сорту. От. І звісно, що цей статус, в ньому було тісно українському козацтву і його верхівці, яка сформувалася, до речі, частково теж з руського рицарства і з руської шляхти. Тому що, якщо ми з вами подивимось на персоналії українських гетьманів 17-го і 18-го століття, це на 95% вихідці шляхти. От. Руської, звісно, української шляхти. От. І козацтво, очевидно, було вже затісно і замало цього статусу найманців на державній службі. От, в європейській історії, до речі, небагато є приклади, звісно, коли найманці, військові професіонали, мали б теж подібні політичні амбіції, навіть пробували чи створювали свої власні держави. Ну, якщо говорити про середньовіччя, класичний приклад – це вікінги. Вікінги – це поліетнічна спільнота, переважно вихідців з народів півночі, Скандинавії, от, які дуже довгий час займалися піратством, грабунком, торгівлею. Вони теж часто були найманцями в арміях європейських володарів, починаючи від візантійських імператорів, закінчуючи англійськими королями. От. Але тільки деякі з них змогли створити якісь власні політії, якісь політичні об'єднання, закріпитися на території і утвердити там свою владу постійно, не на час набігу, коли вони грабують, а коли вони постійно. Однією з держав була Русь, звісно. Так, фактично, значною мірою створена як держава, як політичний суб'єкт на карті Європи норманами або вікінгами. Ті такі проєкти були і в Європі, і в Південній Європі, і в Північній. Ну, там довго ці держави не проіснували. Русь була феноменальним випадком, можливо, значною мірою, тому що вона знаходилася на фронтирі, на прикордоні. В пізньому середньовіччі подібні політичні амбіції мали, наприклад, італійські найманці, словнозвісні кондотьєри. Ну, знову ж таки, не всі. Вони йшли двома шляхами. Частина з
верхівки з провідників цих військових професіоналів, вона захоплювала просто владу вже в існуючих, так би мовити, політичних органах. Навіщо вигадувати, коли так, можна прийти і зібрати? Так, коли, як, наприклад, Сфорца в Флоренції, так, де він став герцогом і відповідно монархом. Так? Але існували і інший, існував другий шлях, правда, він не увінчався успіхом, на відміну від того, що було у норманів на Русі. Значить, це створити власну державу, власну кондотєрську державу. От. І такий проєкт існував, існувала так звана біла компанія, яка наймалася. Це велика військова компанія професіоналів, яка продавала свої послуги різним австрійським імператорам, правителям Італії, італійським містам. І лідером був британець, до речі, англієць, Джон Хопвуд, Джованні Акуто, його називали в Італії. І оця біла компанія, її верхівка на чолі з Хопвудом, вона мала політичні амбіції, вона теж хотіла створити свою якусь таку республіку, державу, десь на півночі Італії, але їх задушили сусідні країни, тому що вони бачили велику небезпеку в цьому. А от українським козакам вдалося. Я нагадаю, що гостем сьогоднішньої програми став Олексій Сокирко, письменник, історик, автор кількох книжок, в тому числі ось цієї, яку я зараз тримаю в руках, це книжка «Козацький Марс», і ми обговорюємо сьогодні частково і те, що в цій книзі написано. А на чому ми зупинилися? Що піддані чи колишні піддані Речі Посполити побудували свою державу, а чим вона відрізнялася від Речі Посполитої, і напевно ж були якісь спільні риси з тією державою, підданими якої були ці люди? Ну, ви знаєте, взагалі, оцю епоху мілітарної революції, яку ми зараз обговорюємо, яка у нас фоном ніби є, так, от всього, що відбувається в Україні, відбулося кілька революцій, і навіть деякі з них, як скажімо, в Нідерландах, вони призвели теж до виникнення власної держави. Але там в Англії відбувалися революції якраз майже синхронно, трошки раніше вона почалась, ніж Хмельниччина в Україні. От, правда, там це призвело до зміни політичної моделі, до входів громадянської війни і так далі. От, а от Нідерланди теж новостворена держава, до речі, яка утвердила уже свій суверенітет на початку 17 століття. Але що яка велика відмінність цих революцій, які створювали державу чи міняли їх політичну модель? Вони проводилися політичною елітою в такому, більш-менш класичному розумінні цього слова. Тобто це могли бути дворяни, буржуазія, аристократи, і, звичайно, церковні ієрархії, церква завжди була дуже активним в політичному плані. От, в Україні унікальність ситуації полягала з виникненням гетьманщини, полягала в тому, що її створив тільки один військовий клас, ця каста найманців, козаків. Ці люди не мали до того політичного досвіду. Вони мали політичні амбіції, звичайно, але все, що вони вміли добре робити, це була війна. А тепер поставимо себе на місце цих козацьких командирів, яких очолює Богдан Хмельницький, без перебільшення, видатний полководець в європейській історії 17 століття. Вони, просто їхні військові перемоги, так, вони їм дали в руки шанс, контроль над величезною територією українських земель, яку попередні повстання ніколи не контролювали. Тобто, розумієте, це був джекпот. В трьох битвах козаки розбивають всю дієву армію Речі Посполитої, її командувач і міністр оборони, і його заступник потрапляють в полон до татар. В цей час в Речі Посполитій помирає король. Уявіть собі, бінго, шлях відкритий аж до Варшави. Звісно, на цей момент верхівка козацтва, вона вже була готова, перше вони і до того озвучували вимоги автономії, про що я говорив, так? А тепер воно, це яблуко впало їм в руки. І вони розуміють, що гріх це не скористатися, і вони справді встановлюють вже свою владу на оцій території, яку контролюють повстанці, так? Але цій державі треба задати, якусь модель. А вони не мають цього досвіду, ви розумієте? Вони військові. Це генерали.
як збирати податки, як прокласти адміністративні кордони, вони хочуть, ну, інше, звісно, вони не можуть повністю копіювати, ну, чи взагалі користувати. Да? Королівська адміністрація тут винищена, так? Тобто треба її міняти на свою. Значною мірою для того, щоб продовжувати війну вже за захист цієї автономії. Фахівців? За суверенітет? Де? Як? Значить, ситуацію до певної міри вирівняло те, що частина руської шляхти, тобто людей, які мали досвід адміністраторів, правників, суддів, вона підтримала ця частина руської православної, в першу чергу, шляхти, повсталих козаків, і влилася до цієї верхівки, допомігши розбудовувати оцю нову державу. Але лекала для неї на початках були обрані стихійно в перші два роки цього повстання, і зрозуміло, що звідки могли ці генерали взяти ці лекали з армії. Вперше в неї державу назвали військо Запорозьке, тобто Гетьманщина – це термін, який вживають історики, а от сама назва, те, що було написано на гербах, на початках, в титулатурі гетьманів, як керівників держави, це військо Запорозьке. От, тобто ці лекали були запозичені з армійського досвіду для адміністративного устрою. Територія цієї козацької автономії починає ділитися на полки і на сотні. Перше, так було їм це було зрозуміло, да, це устрій. По-друге, це дуже важливо в умовах війни, так було зручно проводити мобілізацію. От, очільником цієї вертикалі влади стає командувач армії, гетьман, але він тепер набуває ще й цивільних функцій. Значить, він головнокомандувач армії, і він голова всієї цивільної адміністрації. Полковники, керівники регіонів, це тепер не тільки військові командири, але й губернатори, тобто які відповідно сотники на нижчому рівні в районному. Військово-цивільна адміністрація. Військово-цивільні адміністрації. Тобто ось приклад того, як армія дала життя державі, але звісно, що мав пройти період, бо ми повинні ще усвідомлювати, що війна тривала досить довго за оборону цієї автономії, за те, щоб Гетьманщина залишалася суб'єктом, а не об'єктом, так? Ця війна, вона затяглася, вона на неї наклалися потім суперечності і конфлікти в середовищі самої козацької еліти. Це вже так званий період руїни, коли цю державу починали щойно створено лихоманити. Ну і потрібен був час і досвід для того, щоб ця структура, вона вдосконалилася, вона обкаталася. Ну, згадаємо, скільки проходило часу при створенні, от, скажімо, держав середньовіччя чи в давньому світі, і значною мірою формування еліт, їхньої свідомості, їхніх уявлень про те, що вони хочуть, ким вони є, як тримати купи всі ці території і різні соціальні групи, які їх населяють, і так далі. Тобто можна сказати, що цей процес от уже кристалізації і стабілізації уже державної моделі, не просто військово було все достатньо одразу сформовано, так? Він зайняв приблизно півстоліття і завершився десь на рубежі 17-18 століття вправління, от скажімо, ну, от гетьмана Івана Мазепи, якого, я думаю, всі наші слухачі знають. От, я вважаю, що це рекордно короткі терміни для молодої держави, для молодої поліції на карті тодішньої Європи. Так. Людьми, у яких не було досвіду державного будування. Там, де в інших регіонах Європи на подібні процеси йшли століття, от, тут пройшло, ну, фактично 50 років, це приблизно трошки менше двох поколінь козацьких політиків, козацьких лідерів. А завдяки чому так швидко змогли? Ну, я оце констатував в своїй книзі, але я продовжую думати над причинами. Насправді, якщо відповідати коротко, то я думаю, що, значить, тут значною мірою спрацював оцей синтез військової касти козаків в власному розумінні, так, цього терміну, як найманці, як військових професіоналів, яких народила ця мілітарна революція, так, і руської шляхти, яка і частково навіть аристократії, яка мала за собою традицію, досвід, політичну культуру, сформовану в Великому князівстві Литовському і в Речі Посполиті,
От, і які мали і певну свою ідентичність. От синтез цього він витворив, він виявився дуже продуктивним, він витворив ту еліту, яка, ну, в принципі, змогла в короткі терміни зробити цю державу достатньо, цю військово-політичну систему достатньо ефективну. Ви розповіли про розподіл, ось цей адміністративний розподіл держави, козацької держави, і згадали, що цей розподіл мав допомагати з мобілізацією. А хто підлягав цій мобілізації? Хто потрапляв до війська, які там були? Як взагалі відбувалася мобілізація до українського козацького війська? Ну, от в перші десятиліття після повстання і створення Гетьманщини, звичайно, в першу чергу, по-перше, в цю армію її не можна назвати козацькою, це армія Гетьманщини, це повстанське військо, тобто туди йдуть всі охочі, всі, хто може носити зброю, хто може воювати, але, звичайно, ядро найбільш боєздатне цієї повстанської армії – це козаки, це реєстрові козаки і запорожці. От. Але зрозуміло, що така армія сформована за добровольчим принципом на піку стихії, підйому такого, значить, емоційного, так, боротьби за визволення Русі, захист православної церкви, це головні гасла повстанців, так, які в топі є. От, зрозуміло, що добровольча армія на ось такому емоційному заряді, емоційному посилі довго воювати не може. І треба створювати професійне ядро, яке мали всі інші армії сусідів по Європі, в тому числі Річ Посполита, ну і потім Московське царство. Так, яке включає, значить, тобто перед гетьманами дуже рано постало насправді питання про створення постійної професійної армії, не ополчення добровольців, тим більше, що, знаєте, з козацтвом сталася метаморфоза насправді дуже серйозна і парадоксальна до певної міри, але закономірна в результаті Хмельниччини. Чому? Вони підняли це повстання як найманці, як люди, які не мали рицарського стану. Створивши свою державу, вони стали рицарями власному домі, власній країні. Так? А логіка соціальних процесів закладена ось в цьому. Так? Коли витворюється з рицарської верстви ця еліта, з якої рекрутуються очільники держави, судді, адміністратори, офіцери і так далі. Що найголовніше, козаки отримали, значить, в своїй власне створеній державі, вони отримали свій статус політичної еліти, вони отримали право на участь, на організацію політичного життя в цій країні і земельну власність. Значить, це набір привілеїв і соціальних прав, які мали всі рицарства, всі рицарські верстви Європи, в тому числі і шляхта, скажімо, в Речі Посполиті. Але з цього почався процес демілітаризації козацтва. Бо це рицарство, воно почало втрачати охоту до війни. Коли вони були найманцями, це був їх хліб і головне джерело основи. Тепер в країні, де вони мають пріоритетне право на посідання вищих політичних, взагалі будь-яких посад в цій країні, і вони мають власність, законну вже тепер, бо це їхня влада, правом шаблею завойована, але утверджена все одно. І визнана, наприклад, королем і парламентом в Зборівської угоди 1649 року. Вони легітимні. Значить, і їм різко війна перестає подобатися. Ну, не різко, але поступово війна їх починає цікавити все менше і менше. Вони хочуть господарювати в своїх фільварках, вони хочуть займатися бізнесом, їх приваблює, звичайно, і вони роблять кар'єри і так далі, і так далі. Звісно, не все козацтво. Ми говоримо десь про середні, про широку верхівку, значить, це для них. От. Але козацьке ополчення, ну, це те, що відбувалося з усіма рицарськими військами в Європі. Як тільки вони здобували відповідний статус і доступ до економічних ресурсів, їх військова служба приваблювала менше, і тому з'являлися найманці і професіонали, для яких війна була хлібом і сенсом життя.
Гетьмани прекрасно розуміли, відчули цю тенденцію, так? Тому що козацьке ополчення важче було збирати. Довго йшла мобілізація, вона могла тривати від 3 місяців до півроку. Значить, в умовах дуже швидкоплинної зміни воєнної ситуації зрозуміло, що це, ну, це мінус. Так? Більше того, козацькі ополчені не хотіли воювати за межами Гетьманщини. Так само, як і руська шляхта. Да? Тобто ми обороняємо свій край, а йти кудись за кордонні походи, от, наприклад, в Молдавію, да? Це був стратегічний задум Хмельницького вже як політика, не тільки як полководця, для того, щоб схилити молдавське князівство до союзу з Гетьманщиною і разом воювати проти Речі Посполитої. От. Козацтво відмовляється йти в ці закордонні походи. Воно дуже неактивно воює за оцією своєю материковою, так би мовити, територією. І з цим проблеми. Тому гетьмани починають створювати професійні наймані війська в гетьманаті, кількість яких і удільна вага в гетьманській армії, вона поступово до кінця 17 століття зростає. А хто були ці найманці? Ці найманці були переважно тими людьми, які не потрапили в козацький реєстр, які не потрапили в лави рицарства. Тобто це українці, це не були якісь іноземці? Переважно так. Хоча, в принципі, всі професійні армії тодішньої Європи, вони космополітичні. Там служать, там є іноземці. В випадку з гетьманським найманим військом, то на перших порах гетьмани пробували не просто створити професійну армію, а створити її такою от на засадах регулярної військової служби, які вже були апробовані в Нідерландах, наприклад, в Німеччині, в тій же Речі Посполиті. Так? Тобто для цього, для того, щоб мати таку армію західноєвропейського зразка професійну, гетьмани пробували наймати іноземних офіцерів, інструкторів, значить, і формувати такі військові частини, кінні і піхотні, які взорувалися і були навчені, оснащені, озброєні за стандартами західноєвропейської військової справи. Це виявилося дорогою іграшкою, яка була не по кишені, не по силах козацькій державі, бо вона, у неї було складно, проблемно з ресурсами, бо вона безперервно воювала. Ми теж повинні про це пам'ятати, що значна частина території цієї новоствореної держави, вона була ареною постійних воєнних дій упродовж мінімум 10 років. Це дуже багато і це дуже виснажливо для будь-якої європейської економіки, взагалі для економіки. От. Тому поступово від послуг іноземці почали відмовлятися, тим більше тут був свій, так би мовити, ресурс, який можна було використовувати. Це були запорожці, це були ті люди, які не потрапили, ті повстанці, які не потрапили в козацький реєстр, бо він був обмежений кількісно, ну всі не могли. Солдати цієї армії стати одразу рицарями, так? От, тобто реєстр був кількісно обмежений. Значною мірою і верхівка козацька була в цьому зацікавлена, щоб не пускати туди абсолютно всіх охочих. І от з цього людського ресурсу, власне, вже нашого, місцевого, так? І зрештою було побудовано ту найману професійну армію, вона називається Охотницьке військо, на відміну, Охотницьке, тобто добровольче, волонтерське, ті, хто з охотою йде в армію. Вона розбудовується уже дуже активно з кінця 50-х років, 60-х років 17-го століття, і на кінець 17-го століття, ось на період Івана Мазепи, якого ми згадували, вона нараховує десь приблизно 10 тисяч чоловік. От, козацьке ополчення в цей час – це 30 тисяч. Тобто, ну, можемо порівняти, це достатньо, це два кити головних, два стовпи, значить, ось гетьманської армії кінця 17 століття. У нас залишилось близько 2 хвилин. Хочу вас спитати щодо відносин Гетьманщини щодо відносин козаків з московитами. Чи розуміли тоді, чи бачили козаки в росіянах ворогів? Чи взагалі як ці відносини були?
Ви розумієте, справа в тому, що от коли війна за суверенітет Гетьманщини затягнулася, так, Хмельницькому стало зрозуміло, що треба шукати якогось зовнішнього союзника, що самостійно ні в ресурсному, ні в військовому, ні в усіх інших відношеннях Гетьманщина цю війну самостійно не витягне. Ну, значною мірою тому, через те, що це була зовсім молода держава, вона ще не була усталеною, сформованою остаточно, так, щоб мати відповідну ефективність. Та й взагалі в той час держави рідко коли вели війни із своїми противниками сам на сам. 17 століття – це вже епоха коаліційних війн. Тобто вона, до речі, теж це є складова мілітарної революції. І ця практика, вона започаткувалася ще в попередньому 16 столітті. Буде потрібний військовий союзник проти Речі Посполитої. Ким це? Значить, це було дві головних альтернативи – Османська імперія і Московське царство. Хмельницький зробив ставку на Московське царство і значною мірою через прагматичні причини. Чому? Тому що є спільний кордон, є можливість одразу відкрити бойові дії проти Речі Посполитої. Тоді як туркам знадобилося більше часу для того, щоб закинути сюди свою армію, так, ну і відповідно це потребувало довшого часу для підготовки. От, Хмельницький абсолютно прагматично дивив. По-перше, він не відмовився від турецької альтернативи після Переяславської ради, після укладення союзу з Москвою. І найголовніше, що цей союз в першу чергу для козаків був не політичним, а військовим. Їм потрібен був союзник. Правда, досить швидко вони зрозуміли, що цей союзник воюватиме за свої власні інтереси, а не за інтереси козацької України. От. І це спричинило першу московсько-українську війну. Фактично дистанціювання ще за життя Хмельницького від Московії, але подолати цю таку певну військову залежність Гетьманщини від Московії вдалося дуже важко і в принципі до кінця навіть от не вдалося. Тобто ці як би сказати, союзницькі обійми досить швидко перетворилися на зашморг. Як завжди, це було Націлі Гетьманщини. Дуже так. Дякую вам, пане Олексію. Я нагадаю, Олексій Сокирка, історик, письменник, був сьогодні в студії програми «Літопис героїчних справ». Я нагадаю ще раз, що це спільний проект Радіо НВ та Служби зв'язків з громадськістю сил терору. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.